Двері з масиву дерева – це найкращий вибір для вашої оселі. Також це оптимальне рішення для кафе та офісу. Столярне ательє працює з 2002 року. І за цей час ми накопичили немалий досвід. Основною діяльністю є виготовлення міжкімнатних дверей з дерева під замовлення. А можливо також комбінування таких матеріалів, як фанера, МДФ і шпон в фільонках дверей. Також виготовляємо кухні, фасади, меблі для спальні і офісу. Фарбуємо і лакуємо вироби матеріалами Сайрлак Італія. Підприємство орієнтоване на максимальне задоволення потреб наших замовників. Втілення найцікавіших задумів дозволяє нам працювати не тільки з приватними клієнтами, а й налагоджувати співробітництво з будівельними компаніями і торговими центрами. Двері з масиву стануть достойною прикрасою вашого інтер'єру.